вернется, такие дела всем на прозвание. Вот, так что ты, хорошо, друже, а? Давай, может, ты них трохи, мы что светло не выключать, бо у нас у Ісі виключають світло, то все добре, що, що я побалакав з вами. Да, добренько, хлопці, давайте. 73 на Дніпро, 73 на Черкасу, якщо не виключу світло, пізніше біжі буде. Гарного вечора, все буде в Джорі Радовське. Стас Натаба, 73, пока.